Інтер в ефірі вже 20 років. Ювілейний 2016-й запам'ятається новими вдалими проектами власного виробництва. Ми згадували історію, розповідали про визначних людей, слідкували за важливими подіями у світі. Знімали документальні фільми, серіали, шоу. І все це для вас. Наша земля пережила багато. Здається, що сьогодні все це неможливо об'єднати в історію однієї країни. Но все это словно буквы, из которых складывается азбука нашего настоящего и будущего. Україна від А до Я – унікальна музична абетка, яку телеканал «Інтер» склав на 25-й день незалежності. Кожна літера – це людина або подія, якими пишається наша країна. Б – батьківщина мати, Ч – пісня «Червона рута». Понад три десятки музичних номерів. Кожен – маленька вистава з вражаючими спецефектами. Опустіла з тебе земля. Якщо можеш, прилітай скорей. І мені було років 10-11 і більше. І по бокам німці йшли з обчарками. Лариса Дороценковська розповіла нам про хлопчика, якого розстріляли на її очах. Це одна з багатьох історій, що стали частиною документального спецпроекту «778 днів без своїх». Він вийшов в ефір напередодні пам'ятної дати – Дня визволення Києва від нацистів. Из оставшихся в оккупированном городе 400 тысяч человек, освободителей встречало лишь 180 тысяч киевлян. Коли пішов із життя Фідель Кастро, ми вирушили на інший бік планети. На Кубі наші кореспонденти зняли документальний проєкт «Діти команданте». А ці кадри з документального фільму «Тисяча років на Афоні». Журналісти «Інтера» вирушили на Святу Гору, щоб розповісти тисячолітню історію давньоруського чернецтва. 10 століть тому на півострові оселилися перші ченці з Київської Русі. Історії унікальних героїв, що живуть на горі зараз та ніколи її не полишають, увійшли в документальний фільм «Тисяча років на Афоні». У студії програми «Стосується кожного» одразу після скандального вбивства чоловіка в Кривому озері ми першими зібрали жителів селища. Першими почули думки звинувачених у скоєнні злочину поліцейських та їхніх батьків. Кривое озеро уже неделю в центре внимания всей страны. Убийство, всколыхнувшее тихий городок в Николаевской области, обрастает новыми подробностями. Цьогоріч програма «Стосується кожного» стала найпопулярнішою серед інших ток-шоу на українському телебаченні. Захоплений гудзик, записка, напис на стіні. Всі ці дрібниці для слідчого – дорогоцінні знахідки, пов'язані однією ниточкою. Як розплутували найскладніші клубки ідеально спланованих кримінальних справ, взялися показати автори програми «Речдок». Вона стала найбільш успішним цикловим проєктом року. Найдене в кармані зорі на кольє «Речдок» неопровержимий. Любят французы вино. А что делать? Вот любят они вино и все. Вино и красивых женщин. Проект «Навколо М» – це новий погляд на формат тревел-шоу. Леся Нікітюк поїхала світом, аби знайти нареченого. Об'їздила вже більше 10 країн. Провела з півсотні побачень із іноземцями і продовжує подорож. Протягом року в ефір «Інтера» вийшли 4 нові серіали. «Мережево долі», «Східні солодощі», «Заборонене кохання». Навесні рекорди рейтингів на українському телебаченні побила мелодрама «Спитайте в осені». Історія довжиною в 60 серій про дівчину, яка хоче стати співачкою. Що ви руки в кармани прячете? Ніколи ви його не бросите? Спросите в осені. За цей рік ми видали в ефір понад 8 тисяч годин продукту. Сюжети, програми, фільми. Все це журналісти зазвичай вимірюють хвилинами, кадрами, рейтингами. Така вже специфіка роботи.
Та тут у студії ми звикли вірити, що робимо трохи більше, ніж просто яскраву картинку. Герої наших матеріалів стають нашими друзями. Разом ми робимо більше, ніж телебачення.